Всесвітній день протидії торгівлі людьми відзначається щорічно 30 липня. З 2013 року за ініціативою Генеральної асамблеї ООН у такий спосіб привертають увагу людства до глобальної проблеми 21 століття. За дослідженням, жодна країна світу не є виключенням, а тому й нема гарантії, що виїжджаючи за кордон з метою заробітку або вдалого шлюбу, ви не потрапите до кабали. Як на Дніпропетровщині допомагають постраждалим, які існують методи протидії торгівлі людьми, та як обрати легальну зайнятість? Про це у студії відкритого сьогодні розкаже Арзу Василишина, начальниця управління департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації. Вітаю вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, спочатку, мабуть, перейдемо до самого поняття і визначимо, що таке торгівля людьми і що дає щорічне згадування цієї дати 30 липня. Першочергово, так, дійсно потрібно визначити, що це таке торгівля людьми. Торгівля людьми – це укладання незаконної угоди, об'єктом якої є саме людина. Тобто це може бути вербування людини, примушення до праці, це може бути її шантаж, це може бути продаж, це може бути будь-які незаконні дії, знов-таки об'єктом якої є саме людина. Що стосується Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми, безпосередньо хочеться зазначити, що цей день дає можливість привернути увагу людства та населення щодо того, яким чином можна поборотися з цим негативним злочином, цим явищем, і що можна зробити для того, щоб це взагалі уникнути цю ситуацію. А які ж існують форми торгівлі людьми і які із них є найпоширенішими? Форми наразі дуже насправді різноманітні, тобто це, і, як я вже і казала, і вербування, і шантаж, і продаж, і раб, так зване сучасне. Це може бути і трудова експлуатація, і сексуальна експлуатація. Хочу зазначити, що наразі найбільш поширенішою формою протидії торгівлі людьми це, на жаль, є трудове рабство. За даними опитувань, і соціологічними даними, і міжнародними даними, наприклад, за 2019 рік 93% осіб, які постраждали від торгівлі людьми, це була трудова експлуатація. Куди звернутися за допомогою тим, хто постраждав від торгівлі людьми, і найголовніше, мабуть, що треба знати перед тим, як їхати на роботу за кордон? Давайте так, що потрібно знати перед тим, як поїхати на роботу за кордон. Якщо ми беремо саме працевлаштування, потрібно пересвідчитися, що фірма-посередник, яка здійснює свої послуги з метою працевлаштування за кордоном, це вона дійсно легальна. Наразі дуже багато відкритих реєстрів, як реєстри Міністерства юстиції України, на сайті Міністерства соціальної політики. Потрібно перевірити, чи саме дійсно ця фірма, яка надає ці послуги, є ліцензована, вона юридично зафіксована, все вірно, і вона має право надавати послуги працевлаштування. Потрібно пересвідчитися і перечитати умови договору, який ви укладаєте з потенційним працедавцем. Тобто він повинен бути написаний зрозумілою для вас мовою. В цьому документі повинно бути прописано всі трудові обов'язки, терміни виконання цих трудових обов'язків, повинно прописано медичне страхування, коли повинна особа повернутися додому. Як от захищає наша держава від такого явища, як торгівля людьми? Захист є як і матеріальний, так і соціальний. Якщо особа вже визнана і має статус особи постраждалої внаслідок торгівлі людьми, вона має право на одноразову фінансову допомогу у розмірі 3 прожиткових мінімумів доходів громадян. І також вона має право на медичне, пільгове медичне обслуговування, на юридичну, соціальну, психологічну допомогу. Особа може звернутися, ці лінії розміщені на сайті Міністерства соціальної політики і на сайті таких великих громадських організацій, як Лястрада, тобто всі ці і до Національної поліції, на гарячу лінію. Ну що ж, я вам дякую за розмову і сподіваюся, що в нас якомога менше буде людей, які потрапляють в такі ситуації. Я нагадаю, що сьогодні в студії відкритого була Арзу Василишина, начальниця управління департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації. Говорили про протидію торгівлі людьми, і з цією проблемою бореться весь світ.